так попасти. Ну я б не попав. Вам дається одна попытка, починаємо ми з класного руководителя. Давайте. Штанга! 1-0, следующий. Ми його Девушка, ну то не буде. Поближе. Так криво, я ж тут що не попав, криво. А, так криво, ну треба попитувати. Та не надо. Лучше б я став. Може вам далі поставити на ту сторону? Не знаю. Да, попав. Ось він ошибся. Отлично, 6, 7. 7, які 7? Я, наверное, дійду сейчас. Так, зрители, дійдіть. Юля б'є. Молодець, я класний перевод. Юля, між ногами. По мені б'єш, а ну. От не знаю. Тому так, що я там стою, правильно поняття, що ти там мені не поставили. Я поставила, я навіть зараз бачу, що неправильно. Та нормально, вона все одно попаде, я ж знаю. Все одно попаде. І в сторону, раз. Добий. Ногой, Віка. Добий. А це що, більярд? Ні, це ножки. Лапта називається. А, це боулінг. Ну що, можна звати, спасибо. Ну все. Все.